І я боюся йти одна додому, тому що відчуваю запах лисиці. А нікого страшніше я навіть не знаю. Все ще чому? Ти хоча б раз її бачила? Ні. А ти? Ну, я неодноразово. Скажімо так, це багато шахраїв. Ну, але ж не всі. До речі, мене звати Людвіг 14 Ларсон. А я Тутберт Карлсон. Знаєш, колір твоєї шубки нагадує мені щось. А це ніяка не шубка, а бушинки. А колір, він повинен нагадувати сонечко. Що ще? Ти що, птах? Так, здається, я скочив у халепу. Кажи прямо, ти курка чи ні? Ні, я ще не курка. Заспокоїла. А де ти живеш? У людей, як вони? Можна з ними там, кашу зварити. Я ще й жодного разу з ними кашу не варила. А ось вони з нами варять бульйон. Бульйон? Знаєш, тут така справа. Я цілий день зовсім нічого не їв. Бідний, бідний Людвіг. Ну що, проведи мене додому, пригощу. О, ти сюди.